Жінкам завжди не вистачає часу на себе кохану. Але наразі мало хто насмілиться поскаржитись на його відсутність. За довгі карантинні тижні вже випробувані й маски для обличчя, й масажі, розпочаті і завершені домашні тренування. Шкода лише, що весняні сукні не вигуляти, і вони залишаться в шафі до кращих часів. До речі, про шафу. Стилісти радять не гаяти часу та розібрати свій гардероб з особливим підходом, як до подорожі. У цій загадковій країні ви, напевне, побачите чимало цікавинок. Приймете рішення не подовжувати строк перебування на бридлих джинсів та зміксуєте оригінальні компанії. Профі роблять так. А я использовала три таких методи. Перший – это вещи, которые отслужили свое, вещи, которые уже потеряли свой внешний вид. Это дырочки, затертости, какие-то потертости. Эти вещи мы откладываем. Вторые вещи, которые я убирала с гардероба, это вещи, которые потеряли свою актуальность. Те, которые мы не носим больше 2 лет, скорее всего, носить их мы больше не будем, тоже откладываем. И третья кучка отложенных вещей – это те вещи, которые не приносят нам больше удовольствия. Я использовала метод Мари Кондо, которая написала книгу «Магическая уборка», и вот она предложила такой метод – взять вещь, неважно, одежда, не одежда, посмотреть на нее и спросить, приносишь ли ты мне удовольствие. Вот, и так много вещей, которые, в принципе, выглядели хорошо, но не приносили мне удовольствия, тоже вот отправились в эту кучку, которую я успешно собрала и отдала. І навіть якщо уявити день із шафою цікавою пригодою, жіноча душа все одно бажає обновок. Закриті крамниці і мінливий дохід цьому, на жаль, не сприяють. Аби не впадати у відчай, можна потішити себе і вдома. Так, з деяких речей зовсім не складно зробити стильні аксесуари. Почнемо з простого. Для цього рівня перевтілень знадобиться декілька хвилин. Можна освіжити стару сорочку яскравими гудзиками чи нашити декоративні пір'ячка. Або ж застосувати культові нині крупні ланцюжки, вкоротити спідницю, пофарбувати сумку. Тут, як кажуть, варто тільки дати волю фантазії, а вона приведе і до старих речей чоловіка. Ми беремо піджак, желательно, щоб він був подлиннее, отрізаємо від нього рукава, намечаем линию вашей новой проймы, аккуратненько все подгибаем, прострачиваем, не обязательно на машинке, все можно сделать вручную, подповисовываемся пояском, у вас будет классное трендовое платье, которое можно носить под футболки, под водолазки, под джинсы, на голое тело, как хотите. Поэтому фантазии у нас сейчас на карантине, хоть отбавляй. На карантині можна оволодіти і новою професією, закінчити курси крою та стати самі собі дизайнером. Починати краще з аксесуарів – сумка-шопер, косметичка чи берет. Оксана запевняє, це не складно, а якщо потренуватись, то можна створювати справжні шедеври. Однажды я попробовала шить себе берет, и как-то мне так понравилось, я шила второй, третий, потом подружкам, потом начали люди заказывать, поэтому у меня уже дома целая коллекция моих шляпок, беретиков, поэтому, девчонки, это все на самом деле легко и просто. Кто хотел, даже вы можете своими ручками сделать себе классный трендовый аксессуар. И еще одна приємна новина. В интернете є безліч безкоштовних простих схем. Все, що знадобиться, роздрукувати і склеїти по наміченим лініям. Сукні простих фасонів не потребують особливих навичок. Варто лише почати. Тканину можна замовити онлайн з доставкою додому, а наприкінці карантину виглядати на всі 100 в ексклюзивних обновках. Катерина Кіріченко, Олег Каплій. Цей день.